В минулому році за рахунок відновлюваних джерел енергії, це і сонячні електростанції, і вітроелектростанції, і біоенергетичні станції, було вироблено 9,5 терават годин електроенергії. І трошки більше половини було вироблено за рахунок сонячної енергетики, і десь третина за рахунок вітроенергетики, і вже решта інші види відновлюваних джерел. Звичайно, що. Уряд, Верховна Рада зараз була, до речі, в минулому році було прийнято низку поправок до законів, які стосуються регулювання в галузі відновлюваних джерел енергії. І звичайно, що органи державної влади мають про це дбати. І на сьогоднішній день є підтримка відновлюваних джерел енергії в вигляді зеленого тарифу. Це є економічно вигідно, це прийнятно з екологічної точки зору. Чому? Тому що, по-перше, сонячна, якщо ми говоримо про сонячну електростанцію, конкретно взяту в приватному домогосподарстві, вона не наносить шкоди навколишньому середовищу. Вона не займає в конкретно взятому випадку взагалі ніякої території. Якщо навіть є дискусія, що займають якусь територію, зокрема встановлюються такі, як правило, в приватних домогосподарствах такі станції встановлюються на даху. З 2021 року ціна по зеленому тарифу буде складати 5 ,56 гривень 56 угу. копій. Ну, ми Це розуміємо, нижче. електростанцій для вітроелектростанцій 3,57 і для комбінованих 4,20. Сонячні електростанції відповідно до вже змін в чинному законодавстві можуть встановлювати до 30 кВт в приватному домогосподарстві, а вітрових і комбінованих, тобто сонце і вітер до 50 кВт. Угу. Крім цього, існують таке поняття, як кооперативи. енергетичні кооперативи це було таке нещодавно введено в чинне законодавство, і якраз територіальні громади, об'єднані територіальні громади. Зараз це вже називається територіальні громади, просто тому що вони вже об'єдналися, є факт об'єднання. Тобто, територіальні громади якраз можуть використовувати цей механізм кооперативів, тобто вони можуть виробляти цю електроенергію, продавати в ринок електроенергії. Існує таке поняття: ринок електроенергії, і вже ринок їм платить за цим зеленим тарифом. Зелений тариф це важливий принциповий механізм, як підтримати розвиток відновлюваних джерел енергії.